На сьогоднішньому виконкомі було прийнято рішення про виділення матеріальної допомоги жителям Мукачівської міської ОТГ розміром 928 тисяч 500 гривень. Зокрема, цю грошову допомогу отримало 34 мешканці Мукачівської міської ОТГ на різні потреби. Я нагадую, що за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту мешканців Мукачівської міської ОТГ жителі отримують суттєву допомогу для лікування і для вирішення складнощів, які виникають у їхньому житті. Для цього потрібно звернутися з необхідним пакетом документів у Центр надання адміністративних послуг і надати всі підтверджуючі документи. Дуже часто нас питають, що як отримувати допомогу на лікування, то ми радимо в першу чергу, потрібно підходити, комунікувати зі своїми лікарями і зі своїми сімейними лікарями, для того, щоб вони визначили потребу у необхідності лікування і визначили місце лікування і розмір цієї допомоги.